Пані Наталія вже 36 років працює у театрі актрисою та лялькаркою. Каже, все життя мала жагу до мистецтва. Я в 1987 році прийшла в театр, і я звідси не уходила. Тільки що в декрет, і все. Спробувала себе у різних напрямках лялькарства. Знаходить підхід до кожної з фігурок та особливо любить працювати з маріонетками. Ти стоїш зверху, знаходишся зверху над лялькою, і ти береш її ручку, береш її ніжечку, і ти все бачиш зверху, бачиш, як вона працює, і що, і як вона відноситься до ляльок, які поруч стоять. Так легше, як для мене, так мені так легше працювати. А Альона мріяла про театр ще з дитинства. Вступила до університету на акторську спеціальність та пов'язала свій життєвий шлях із ляльками. Дівчина каже, найбільше у своїй роботі захоплюється перевтіленнями, адже у кожній виставі проживає маленьке життя персонажа. Ми всіх персонажів маємо любити. Якби, якщо я його не полюблю, то він мені не піддасться, і я не зможу зробити ним те, що я, в принципі, собі запланувала, тому що ми одне ціле. І виходить, що треба всіх любити. Але якщо виділяти конкретно когось, то я люблю дуже сильно Лиса, так, ти не ображайся. Якби, я тебе теж люблю. На сцені актори і самі як діти. Життєрадісні та безтурботні. Усе, аби маленькі глядачі переносилися у фантастичні світи маленького принца Івасика Телесика та пана Коцького. Роблять це незмінно якісною свій професійний день лялькаря. Для наших маленьких відвідувачів ми даємо виставу, яка має назву «Веселики». Власне, сьогодні і свято для працівників театру, всіх гарний піднесений настрій. І оцим таким веселим зарядом ми хотіли поділитися і з нашим відвідувачами. Сама вистава, її дуже люблять наші гості, тому що вона така в форматі такого ярмарку трошки влаштована, вона дуже динамічна. Театрали кажуть, працюють задля дитячих усмішок. У такий стресовий час війни важливо дарувати малюкам дрібку щастя. Сьогодні ми, направду, відзначаємо Міжнародний день лялькаря, тому що святкувати будемо обов'язково після перемоги. На сьогоднішній день в Збройних силах України багато акторів, режисерів, і це не оминуло і наш театр, тому що художник-бутафор, монтувальник, актор теж сьогодні захищають нашу рідну неньку Україну. Ми сьогодні нагадуємо всім, що занадто вузька спеціалізація лялькаря існує, вона дарує дітям радість. Дарія Курнос, Вадим Гловацький, новини, 33 канал.